Охорона та перспективи ефективного використання мінерально-сировинних ресурсів Закарпаття, також роль влади та органів місцевого самоврядування в напрямку розвитку туристично-рекреаційних можливостей краю. Цього разу такі головні питання винесли на порядок денний виїзного засідання Координаційної ради. Чергові питання, які розглядалися на сьогоднішній день, це були поводження з надрами і поводження із ресурсом, який є в області, це туристичний ресурс. Свої напрацювання в питанні розвитку територіальних громад презентувала на засіданні Полтавська обласна рада. Делегація з цієї області наразі перебуває з робочим візитом на Закарпатті. В Полтавській області реалізовано декілька ініціатив. Одним із таких проєктів є проєкт бюджету участі на рівні регіону, де кожен громадянин, який проживає на території області, мав змогу розробити власний проєкт, подати його на конкурс і отримати фінансування на реалізацію до 100 тисяч гривень. Фінансування проводиться на 50% з обласного бюджету, 50% за рахунок місцевої громади. Це один із механізмів. Інший механізм щодо співпраці і координації діяльності органів місцевого самоврядування, вирішення тих питань, які хвилюють більшість громад, це створена асоціація органів місцевого самоврядування. На думку голови Закарпатської облради, такий обмін досвідом буде сприяти зміцненню партнерських відносин між областями. Обмінялися думками, обмінялися питаннями. У нас, як виявляється, дуже багато спільного є. У них є багато досвіду, який нам варто започаткувати. І у Закарпатті мені дуже сподобалося їхній досвід роботи із великими газодобувними підприємствами, які їм в результаті на досить значний ресурс, майже 800 мільйонів гривень, додатково до обласного бюджету, які вони направили безпосередньо на бюджети участі. Будь-яка ініціатива може бути реалізована і на Закарпатті, тож почути слушні рекомендації ніколи не буває зайвим. У них дуже серйозні проводяться ярмарки, да, там, ми знаємо Сорочинську ярмарку, там Решетіловську, по-моєму, там теж ярмарка. У нас фестивалі різні проводяться. От у цьому плані, да, може бути серйозний розвиток. І якщо, допустимо, так як ми працюємо от, в області, міста наші із чехами, там, поляками, угорцями, побратими, то от, і на рівні міст це також може бути і співпраця. Ну, для підвищення ефективності розбудови інфраструктури, що сприятиме розвитку туризму, варто тримати курс на децентралізацію, вважає голова Закарпатської облради. Ми почали інфраструктуру розвивати Закарпаття на напрямок того, щоб була доступність туристичних місць до туриста. Фактично розбудова кордонів, яку завалила Державна фіскальна служба, ми зараз бачимо костяки розібраних пунктів пропуску, показує нездалість центральних органів влади управляти. Ним треба підмінювати децентралізацію влади адміністративно-територіальною реформою. Підбиваючи підсумки, голова Закарпатської облради подякував гостям за прогресивні досвіди та закликав самоврядців краю реалізувати подібні заходи на рівні кожного району та міста Закарпаття.